літосім, на календарі нарешті п'ятниця, а це означає, що сьогодні черга нового серіалу. Не поспішайте перемикатися, у ньому лише один сезон, і він має дуже захоплюючий сюжет. Давайте дивитися. Привабливий на вигляд. 21-річна Лінді – відмінний хакер, яка здатна простежити за зв'язками в цифровому світі на рівні, недоступному для простих людей. Слідуючи за порадою сусідки по кімнаті, вона вирішує пошукати любов на сайті знайомств. І незабаром починає підозрювати, що один з її онлайн-наречених – серійний вбивця. Одночасно з цим на Манхеттені знаходять сліди злочинця, які вказують на її віртуального приятеля. Хоробра дівчина вирішує взяти розслідування в свої руки, проповідуючи своє обличчя справедливості на нью-йоркських вулицях. Цей серіал став суцільними прем'єрами для виконавиці головної ролі Вікторії Джастіс, бо це її перша роль у жанрі хорор. Та вперше дівчина зіграла у продукті виробництва не каналу Nickelodeon. Вікторія Джастіс у ролі Лінді Сімпсон – дівчини, що нещодавно втратила сестру і, застосовуючи свої хакерські здібності, шукає її. Кейсі Дейдрік виконав роль детектива Томі Калігана, що допомагає Лінді розплутувати усі її проблеми. Харві Гільгін зіграв колегу по роботі, хакера та просто друга головної героїні. Хлопці на ім'я Джордж Рейс. Деніал Лісінг виконав роль Бена, хлопця Лінді, та за сумісництвом напарника детектива Калігана. Для продюсера Джейсона Блама цей серіал теж став прем'єрою. Раніше він не знімав нічого для підліткової аудиторії. А от сам серіал, як виявилося, став екранізацією роману Роберта Лоуренса Стайна. Серіал «Привабливий на вигляд» не має жодної нагороди та номінації. Це спричинено тим, що він був закритий після першого сезону. Я смогу його поймати. По-моєму, свідання з убійцею не найкраща мисль. Слишком явний призив убити тебе. Серіал «Привабливий на вигляд» має рейтинг, за даними сайту IMDb, 7,3 бала з 10. Наша редакція згодна з такою оцінкою. А от особливо вразливим дивитися не рекомендую, бо історії про серійних вбивць не усім до вподоби. У будь-якому разі приємного вам перегляду та гарних вихідних. Зустрінемося вже у понеділок.